Тож ми продовжуємо програму «Прайм аналітика». З вами я, Іван Міглазов. Зі мною у студії політолог Олександр Лазарєв та політичний експерт Олександр Мусієнко. Доброго вечора. Добрий вечір. Найближчим часом говоримо про таке. Верховна Рада відмовилась звільняти Яременка. Міністр Милованов поскаржився на зарплату. Російський пранкер додзвонився президенту України. Депутати провалили голосування щодо призначення «Слуги народу» Єлизавети Ясько головою Комітету закордонних справ. Таким чином Богдан Яременко і досі залишається очільником органу. Проєкт щодо звільнення Яременка підтримали лише 186 нардепів з 226 мінімально необхідних. Відкликати Богдана Яременка з посади голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики фракція «Слуга народу» вирішила після скандального листування нардепа з дівчатами в онлайн-мережі знайомств. Відбулось це просто під час засідання Верховної Ради. На його місце після внутрішніх праймеріз фракція обрала Єлизавету Ясько. Нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Тож, пане Олександр і пане Олександр, можна загадувати... Ладно, будь ласка, пане Олександр Лазарєв, скажіть, можливо, навіть ніхто і не збирався змінити діючого голову комітету. Як ви вважаєте, Богдана Яременко? Вполне можливо, ведь если смотреть на ситуацию с точки зрения групп влияния, да, которые стоят за Лизой Яско, которые стоят за тем же Яременко, то они, в принципе, особо мало чем отличаются. Это в основном лобби Джорджа Сороса, то есть, которые представлены в фракции «Слуга народа». Поэтому смена одного лица, которое ориентируется на эту группу влияния, смена и другого лица, я думаю, что мало на что может влиять. Поэтому может быть такой политтехнологический ход. Но откуда же знать? Это нужно знать уже внутренние переговоры, какие-то договоренности. Это досить серьезная посада. Конечно. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, пане Олександр Мусієнко, я для телеглядачів, щоб вони політичний експерт, як ви вважаєте, це піар? Чи все ж таки просто не вистачило голосів? Підтримки не вистачило для Єлизавети Ясько. Тим більше, що дуже багато інформації прийшло в засобах масової інформації, що вона недосвідчена, 29 років, молода дівчина. Просто питання в тому, що я думаю, що Богдана Яременка звільнили б, якби це питання не поставили пакетно. І якби дійсно не поставили питання звільнення і одразу призначення. А так як це питання йшло в пакетом, фактично 1-2, через це й не відбулося. Тому що в силу різних причин, які ми знаємо і які ми не знаємо, в тому числі в своїй фракції, пані Ясько, як ми бачимо, не користується підтримкою достатньою для того, щоб очолити, наприклад, комітет. Тож мова йде, в першу чергу, про кого? Фракція кого делегує? Фракція «Слуга народу» делегує від себе кандидата на посаду голови комітету. Так, але бачимо, не знаходить. Там є різні версії. Через те, що вона вчилася в Москві, через те, що вона деякий час під час Майдану, після їздила. Вчилася в Москві, знаєте, це таке відмазка. Це не зовсім дурниці. І тому через це от така от позиція. Якщо буде запропонована інша кандидатура, або ці питання будуть розділені, я впевнений, що будуть голоса. Ніхто, я думаю, пана Яременка тримати там вічно на цій посаді точно не збирається. Тобто залишати його не хочуть, вважаєте? Слухайте, «Слузі народу» в принципі достатньо людей, які можуть зайняти цей пост. Я не думаю, що це якась, при всій повазі до пана Богдана, з його досвідом, вмінням там всім... Дійсно, він досвідчена людина. Так я ж без всякої іронії, я ж абсолютно серйозно кажу. Я думаю, що знайдеться йому заміна, тим більше, його ж ніхто не хотів, так скажімо так, виганяти, чи він же сам, мабуть, спровокував цю ситуацію, і ми знаємо цю історію. От і все. Якщо моя власна думка, моя точка зору, то дійсно Богдан Яременко досвідчена людина, і якщо обирати Єлизавета Ясько або Богдан Яременко, то не дивлячись на його листування там з дівчатами на сайті знайомств, все ж таки я би віддав
голос за Богдана Яременка. Ну, а далі ми побачимо. Тому та й справа, що бачите, от знову ж таки, от причина, ви б, мабуть, не голосували би за його відставку. Тоді б сказали, що, а чого ви не голосуєте? Ну, чого не голосуєте? Тому що, вважаю, тому, що це пакетно, да, тому що це, якби мова йшла його відсторонити і призначити там виконуючі обов'язки, поки його заступник чи секретар комітету. Інше питання. А правильно, тому що фахівець. А знайте когось натомість заміну. Але це вже питання фракційне їхнє. Ну, тобто вони ж в своїй фракції міняють одного голову комітету на іншого. І це вже питання їхнє знайти серед членів своєї фракції. Ну, велика фракція, слухайте, насправді. Там є люди абсолютно з різними компетенціями, з різними освітами. При тому, при всьому, що там є люди, які взагалі, скажімо, відверто попали, ну, скажімо, випадково попали туди, да? Пощастило на тому, що на рейтингу президента ну, пройти. Так. А є люди, які професійні, дійсно. Ну, тому... Я думаю, що питання в тому просто, чому пані Ясько була обрана і чому саме пакетом. От цьому це викликало і незгоду депутатів. Тому таке рішення. Я кажу, тобто, можливо, якщо б була б кандидатура інша, то його могли б і переобрати. Чому я запитав, чи не було це піар-хід. Тобто, спеціально зробили, що Єлизавета Ясько, для того, щоб її не підтримали. Ну, її давно вже говорили про те, що вона ж, ви знаєте, і з Пар'є в неї була історія, що вона хотіла їхати, незважаючи на рішення парламенту не їхати. Там були деякі скандальні їхати? Ситуації. Їхати на сесію Пар'є. Угу. Україна ж зараз бойкотує, як ви знаєте, а рішення парламенту. І тут же ж позиція така. Тобто після того, коли да, Росія вона казала, що я поїду там і так далі. Ну, тобто там були свої тертя, я ж кажу, про які ми знаємо і про які ми не знаємо всередині фракції. От, ну, от дійсно, все. Зараз всередині фракції «Слуги народу» ми бачимо, що деякі навіть і виходять, і знаємо, що навіть хочуть зробити окрему групу, що є інформація 11, а зараз навіть більше депутатів, які хочуть, ну, якщо м'яко сказати, відокремитися якось, чи ну, вийти з цієї фракції. Китаю, звичайно, не подобається. Я думаю, що це мова йде про депутатів, орієнтованих на Коломойського. Це прогнозовано, в принципі, вихід. Єдине, що у них завдання стоїть назбирати до того, щоб не хватало Зеленському 226. Але там вже ж є інші групи, наприклад, «За майбутнє», яке завжди готове підставити плече, коли потрібно, проголосувати, позафракційні. Тому тут така ситуація, я би сказав, щоб вона не вийшла програшна, бо люди, які зараз намагаються розколоти, розхитати, вони думають, що в них золота акція. У них логіка така, от ми підемо, у нього немає 226, все одно прийде до нас домовлятися. А якщо не прийде, значить нехай домовляється, створює коаліцію. А це значить криза політична, парламентська. І з подальшими наслідками. Тому я думаю, що цей розкол в «Слузі народу» він поступово назріває. Єдине, що поки що мені здається, що позиція тих, хто хоче отак відколотись і вийти, вона може бути для них просто програшна. Тому що ну, їм тільки ще сказали, що це люди пана Коломойського, а нещодавно, сьогодні, Маркарова заявила про те, що «Приватбанк» може не бути державним банком і знову буде виставлений на торги. Можливо, з цим також саме це пов'язано, як ви вважаєте? Смотрите, тут я согласен з колегою, тут, якщо фундаментально смотреть на ситуацію з фракцією «Слуга народу», ми повинні дійсно розуміти наличие там груп влияния капіталів, як внешніх, так і внутрішніх. То есть речь о выходе, да, это конкретно речь внутреннего капитала, который с недавних пор находится в не самых теплых отношениях с представителями внешнего капитала, которые заинтересованы в вытеснении внутреннего капитала из этого рынка. Что вы имеете на увазе самых кто? Рассказываю. Есть группа влияния, условно говоря, глобалистов, демократов, представлена там Соросом, Джорджем Соросом, Томаша и Фиала, которые влияют на назначение. Есть группа того же Натаниэля Ротшильда, которые тоже влияют на фракцию «Слугу народа» и также подконтрольно влияют на самые, можно сказать, лакомые куски исполнительной власти. Также есть представители внутреннего капитала. Но с недавних пор мы должны понимать, что мы вошли, весь мир вошел в глубиннейшую фазу кризиса в 2018 году. Кризиса перепроизводства. Раскол внутри Атлантического союза между американским и европейским капиталом это подтверждает. И то, что сейчас происходит внутри Украины, это
уже воплощение заявленных слов Кристин Лагард еще в 2012 году, когда она сказала на встрече Всемирного банка и Международного валютного фонда, что пришло время бороться с молодыми деньгами. Она даже регионально назвала, что это капитал, возникший на развале постсоветского лагеря. То есть такой, можно сказать, олигархический пласт, наш олигархический пласт. Вы имеете на увазе старые гроши, представники старых грошей? Финансово-спекулятивного мирового капитала пытаются получить себе в актив и вытеснить возможных конкурентов на региональных. Я для чого це питаю, щоб було зрозуміло нашим телеглядачам. Тобто ви сказали, що є представники саме у цих молодих грошей, це спекулятивний цей капітал і зовнішньої економіки. Є зовнішні представники, їх можна назвати старими деньгами, тому що це доволі плотні сім'ї. Це представники лобби того ж Федеральної резервної системи, Міжнародного валютного фонду, Всемирного банку. І зараз між ними є така війна. Є внутрішній капітал, які стали лишніми на цьому празднику життя. Хоча вони намагалися договоритися, і вони изначально думали, что они смогут как-то сыграться. Сейчас наш внутренний олигархат понимает, что они лишние. По логике, вот для зрителей, чтобы понятно было, условно говоря, если они могут, если условный объект А может забрать квартиру у условного объекта Б, ему за это ничего не будет, то предлагать ему одну комнату от этой квартиры контрпродуктивно, потому что может забрать все. Такая же ситуация получается с внешним капиталом и нашим внутренним капиталом. То есть внешний капитал без каких-либо препятствий может поглотить внутренний капитал. Но так как сейчас внутренний капитал это начал понимать и начал вести стратегию противодействия с тем же рынком земли, с той же раскачкой внутри фракциона, они пытаются, условно говоря, войти в торги. Те же заявления господина Коломойского о том, что они будут переориентироваться, что мы пойдем там с Россией договариваться, не будем с американцами. Это элемент торга. И что касается Приватбанка и Маркаровой, опять-таки это может быть элемент торга на данном этапе ради получения каких-то других благ. Так вот. Зрозуміло. Ну, якщо я запитаю, кому прийде цей приватбанк у власність, то я думаю, що... Ну, не факт, що Коломойському. Ну, так, дійсно. Тому що по приватбанку там ситуація, як і з банками, які є державні, там інші. Вони ж зараз проводять аудит, у них міжнародні аудитори проводять всі необхідні процедури, дивляться. І дійсно є інформація про те, що він може бути виставлений на приватизацію, але немає чіткої інформації про те, що є домовленості, що саме Коломойський чи наближений хтось до Коломойського виграє цей конкурс. Ну, там навіть не один приватбанк, сказали, там ще Укргазбанк. Ну, так я ж кажу, державні банки, які є, окрім, мабуть, Укрексіма, ну і Ощадбанка традиційно, які залишаться. Так от, в принципі, нормальна історія, якщо це дійсно буде прозоро підготовлено, не факт. І тут ще інший момент, так от же ж Коломойський, ми бачимо, включився, те, що каже колега там про зовнішній капітал, так він же ж теж підключає. Він зараз Джуліані тут в Україні, вони його возять, фільм знімають. Олександр Дубінський долучився. Абсолютно, а звідки, перепрошую, ноги ростуть? Ну, все ж зрозуміло. Вони зараз кажуть про міжфракційну групу, стопку. Ну, бачите, ну так це ж ситуація зрозуміла, що вони кажуть, що давайте ми зараз тут. І таким чином Коломойський намагається якось сподобати ще й американській еліті. В нього і так не все добре, і давно не все добре. До речі, як і у всіх українських олігархів, не все добре як з європейцями, так і з американцями. Кого не візьміть, крім Коломойського, Ахметова, що все добре з американцями? Далеко не все. Дійсно, ви знаєте, ми почали з Єлисавети Ясько, з Богдана Яременка, дійшли вже до... Так, дуже все так пов'язано. Ну і дійсно, хочеться просто, що на цьому ще таке питання, як ви вважаєте, ось пан Джуліані приїхав, але ж ми пам'ятаємо, що Трамп, а це близька людина, тобто Джуліані, це близька людина, тобто це адвокат Дональда Трампа. Дональд Трамп вже сказав про Україну неабияк. Він сказав, що це найкорумпованіша країна у світі, і це підкреслив. І тут ми бачимо, тобто це був, якщо можна так сказати, каміння в город цієї влади. Влада, яка зараз і уряд сформувала, і знаходиться в Верховній Раді. Тут ми бачимо, що пан Джуліані приїжджає саме до цієї влади. Він заграє з нею? Чи вони хочуть домовитися, знову ж таки, для чого? Не зовсім до влади, до Дубінського. Ну, Дубінський ж це ж людина. Ну, це народний депутат. Ну, так, ну, це народний депутат. Це не міністр закордонних справ, чи президент України, чи навіть керівник його офісу. Ну, це окремий депутат. Ну, а як вважається, чи не є це зрада з боку Джуліані?
Зрада – это удивительное слово, которое так всегда красочно и вкусно звучит в украинском пространстве. Высловив Дональда Джона Трампа. Смотрите, нет, ни в коем случае. Дональд Трамп обозначил для мирового сообщества тенденциальность. Не то, что обозначил, она была, условно говоря, на новых ялтинских соглашениях, которые были подписаны в Хельсинках, на которых всем стало уже понятно, что Соединенные Штаты Америки в лице протекционистской группы уже не имеют особых интересов на территории Украины. Демократы – да. То есть там представители транснационального капитала, там европейского, американского, именно глобалістичного, фінансового капіталу. Відкрито кажучи, демократи американські, вони дуже довго в Україні посилюють саме свою американську демократію саме зі своїми корупційними схемами, які наша влада не минула, ні зараз, теперішня, не хочуть розслідувати. Не то, що не хочуть, розумієте, їм зараз, якщо розслідувати це все, вони в'яжуться в ту боротьбу, з якою они потом не выйдут. И опять-таки, против кого они будут расследовать? Если новая власть в лице Зеленского и части фракции «Слуги народа», она конкретно ориентирована на представителя именно демократической партии Соединенных Штатов Америки. Тот же Шкалурин... Ну, то сами против себя не будут не против себя, а против, условно говоря, своих бенефициаров, одних из. Угу. Поэтому приезд Джулиани, его можно рассматривать и в контексте использования Украина-гейта, и в контексте приватизации стратегических предприятий. Опять же, мы же должны не забывать, что до сих пор... Але ж ви тільки що підкреслили, що зараз влада, вона дуже тісно співпрацює саме з демократами, а не з республіканцями. Ну, а в українській власті є представительство і республіканської партії, яка зараз, наприклад, дуже активно веде Ерік Принц, основатель ЧВК Blackwater, які, кстати, представлені і на Донбасі, вони воюють там, частний воєнний корпус, який лобірує зараз, тобто продовжує лобірувати. На нашому боці, ви маєте на увазі? Там воюют. Как Blackwater? Официальная информация, Александр, зайдите, посмотрите. Они являются одними из инструкторов и участниками действий. Blackwater у нас не больше того. Я вам хочу сказать, что я пам'ятаю, наради в 2015 році були і дійсно пропонували скористатися. Говорили, були люди, які казали, використайте досвід, зробіть так, як на Балканах. В свій час президент Хорватії Туджман використав американців. У нас на це не пішли. У нас немає. У нас є інструктори регулярних збройних сил. Я владію інформацією, що тисячі чоловік представителів Blackwater представлені на Донбасі з нашої сторони. Ну, слушайте. Ну, чому слушайте? Це російська пропаганда. Ну, давайте. Можна все сослатися, що це російська пропаганда, то, що може... ЧВК Вагнера російський присутствує. А откуда інформація? ЧВК Вагнера присутствує. Ну, я можу сказати, що це американська пропаганда. Ми можемо так дискутувати, ні чому не дійти. Це нова газета російська, розслідування не одно. Я могу сказать, что есть расследование журналистское и по поводу Blackwater. И мы с вами Blackwater можем здесь... в Мариуполе. Они здесь присутствуют. Дальше. Эрик Принц сейчас, продолжая об этой теме, говорить, он один из тех, кто ведет вопросы Мотор-Сичи, чтобы она не отошла китайцам. Да, то есть, опять-таки, стратегические предприятия, которые очень... в котором американский военно-промышленный комплекс заинтересован, потому что оно может усилить... Эрик Принц, это представитель, да, именно республиканцев, именно ВПК Соединенных Штатов Америки. То есть это их лобби, это представитель. Он приехал, чтобы решать именно этот вопрос. И параллельно, конечно, он курирует те структуры, которые представлены на Донбассе с нашей стороны. Поэтому в совокупности нужно рассматривать ситуацию с внешним лобби, потому что внутри украинской политики очень много сейчас ниток переплетено внешних. Но Украину они уже не рассматривают в геополитическом аспекте, как это было раньше. Сейчас они ее рассматривают местечково. Нет, а мы давно уже не субъекты. Мы уже давно не субъект внешней политики. Мы не субъект внутренней политики. Вы посмотрите, например, тоже нефтегаз, как пытались там снять того же Витренко и всех остальных. И что у них получилось, не получилось. То есть столько подтверждений по поводу МВФ и всего остального. Не столь важно. Важен этот момент, что сейчас мировой капитал западный рассматривает Украину как анклав своих активов. И пытается выжать из нее все, что насколько это возможно. То есть Украина уже в геополитическом аспекте никакой роли не играет, как играла раньше. В этом суть. И поэтому мы видим вот эти вот переплетения нитей и стечение вот таких вот обстоятельств. Что одна группа лоббирует одно, другая там приватизацию рынка земли, там, да, там другая приватизацию предприятий, третья там не продажу Мотор-Січі, да, четвертий еще чего-то, да. Зрозуміло, і внутренний капітал пытается договариваться з тими, з тими. Я тільки ремарочку перепрошую. Поки американці не вижимають, вижимають тільки українці і русські. От ті, хто володіли підприємствами українськими, українці і росіяни, от вони і вижимають.
Ну, это же правда. Правда. Александр, смотрите, давайте объективно смотреть на ситуацию. Объективная ситуация. Аргумент. Смотрите, я вам сейчас аргументирую. Касательно, например, нефтегаза, да, касательно ситуации, которая есть. Наблюдательный совет, вхожие иностранцы, где консультируются в Лондоне. Вопрос закрыт, я думаю, там ни украинцы, ни русские сидят. Вопрос закрыт. Касательно рынка земли, кто лоббирует? Сначала Международный валютный фонд лоббирует. Для кого? Для транснациональных корпораций. Кто будет покупать? Русские? Закон ввели, что русские не могут купить. А стало быть, будут покупать такие фирмы, как Cargill, которые уже об этом заявили, что они заинтересованы. Как Bayer, под которой скрывается Monsanto, который, главным бенефициаром которой через Quantum, инвестиционный фонд Сороса, является Джордж Сорос, который опять-таки представлен в украинском правительстве. Так о чем мы говорим? Какие русские? В основном это западный капитал. Я понимаю, что если брать классику по Марксу, да, то капитал не имеет родины. Его можно не называть западным. Но так как мы привыкли, что изначально ноги растут из Соединенных Штатов Америки, которые поставили в условный партер Украину в 2014 году, из которого мы выйти не можем, потому что они нас играют вовсю, как им только хочется и как им приятно. Они нас используют против Российской Федерации, мы получили потерю территории, получили деиндустриализацию, получили потерю рынка сбыта, получили инфраструктурную деградацию. Мы деиндустриализацию давно получили. Культурный кризис получили. Получили расслоение. Я не знаю, как сейчас они будут с нагнетением этой внутренней ситуации сшивать население между собой. Не это ли дело рук американцев? С точки зрения стратегии все очень просто. Смотрите, Збигнева Бжезинского, там все было описано. Поэтому давайте в открытую говорить. Ну, есть эти люди, и они это делают. И мне четко понятно, почему американцы, почему европейцы были в этом заинтересованы. Понятны лица, которые сейчас пытаются нашу страну. Коротке питання. Обленерго кому належить більшість українських? Внутрішньому капіталу. Бабакову, VS Energy, Російська Федерація. І? Ну і. А назвіть хоч одну американську компанію, якій належить хоч один облгаз чи обленерго. Хоч одну в Україні. А при чому тут? Та да, тому що їх нема. Подождіть, Олександр. Ми зараз говоримо про ефемерні речі. Ви хочете по отраслям пройтись? Та вже прийшли би сюди швидше ці інвестиції. Ми їх повинні які говорити. Які інвестиції? А говорити про те, що... Коли американський президент каже, що ми найкорупційніша страна, країна в світі... Ну хай каже, наше завдання довести, що це не так. І як ви це доведете? Якщо ви сюди пустили на всі рівні життя транснаціональних представників, через эти фонды. Как здесь можно что доказать? Они лоббируют интересы. Мы под таким внешним контролем и руководством находимся, что у нас Укроборонпром контролируют иностранцы, которые опять-таки связаны с группой глобалистов. О чем речь? Если сейчас на приватизацию поставят, то технологические предприятия. Мы Северную Корею делаем, закрываемся. Нет, Александр. Все. Вот понимаете, вот эта вот манипуляция. Нет, это не манипуляция. Это манипуляция. Потому что идти в мире против глобализма сейчас. Весь мир сейчас идет против глобализма. Ну что, новости не читайте. Заявление. А телефон хорошо. У вас який? Заявление Макрона. Заявление Макрона. Слушайте, давайте не прочитаем. Телефон у вас який? Президента. Не американского производства? Нет, у меня лично не американского. Да, не украинского. Нет, китайского. Китайского. Китайского, да. А что же вы идете против глобализации? И сейчас я вам скажу по поводу глобализации. На эти дурацкие вопросы, честно, не имею интереса даже отвечать. Потому что уровень дискуссии понижается. А касательно глобализации. Вспомните слова Макрона, который заявил, что глобализация закончилась. Вспомните слова Си Цзиньпина, который говорит, что концепция глобализации тоже себя исчерпала. Если вы лично и указывать, у кого дурацкие вопросы, то я дискутировать не буду. Хорошо? А если нет, не без обид. А мы дискутируем о проблемах, а не о проблемах, не о телефонах. Не о телефонах. О телефонах это в том числе. Потому что если вы против глобализации, носите тапки какие-то. Да, да. В том числе. Конечно. Шановные друзья, давайте сделаем это. Потому что люди, которые против глобализации, они, как правило, ездят все на дорогих машинах, ходят дорогие рестораны, ведут себя таким образом, а людям вешают вот эту лапшу на уши. Скажите вот пользу все. Глобализации вот для Украины. Все. Вы понимаете, что такое глобализация? Я за глобализацию максимально. Аргументируйте, за почему? Мир здесь. О, давайте. За безвиз, за иммиграцию рабочей силы, за то, чтобы здесь была экономическая свобода, за либерализм. Вот. Супер. Вот это а сейчас будущее. Я вам расскажу, знаете, за что справде, вы, за какое справде, вы будущее. Я вам хотите расскажу? Я знаю, за какое. Мне не надо. А я могу объяснить. Зрители еще понимают, за какое. Я зрителям сам могу рассказать. Во время кризис.
все. Ні, я сам можу зрителям розказати. У кожного із нас є своя точка зору. І дійсно, зараз, що стосується глобалізації, я не хочу стати на один з боків, скажімо так. І дійсно, і пан Олександр Мусієнко, і ви також саме, ви праві. Дійсно, Макрон нещодавно в своїй риториці декілька разів в своїх виступах підкреслював, що світ закінчує з глобалізацією. Більш того, про це вже і Дональд Трамп з цією риторикою неодноразово звертався до багатьох країн. Давайте, у нас зараз вже скільки? 30 хвилин ефіру пройшло, і ми перейдемо до нової теми за мить. Міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов поскаржився на зарплату. Він розповів, що на своїй посаді отримує 18 тисяч гривень. Цього, за словами Милованова, вистачає хіба що на таксі. Тож чиновник змушений жити на власні заощадження. Втім, міністр намагається, аби його заступники мали гідну зарплату. Пане Олександр, скажіть, будь ласка, скільки ви витрачаєте грошей на таксі? Я не часто користуюсь таксі. Я їжджу або на авто, або на громадському транспорті. Зрозуміло. Ну, а якщо таксі… Мілованову 18 тисяч не вистачає. Якщо таксі, я можу сказати, скільки це я можу використовувати. Ну, можливо, від 5 до 10 разів на місяць. Ну, приблизно так. Я зараз точно нарахував. І в середньому, ну, якщо в середньому порахувати десь середній рахунок 200 гривень, не будемо там брати, бо буває і менше, ну хай буде 200. Ну десь в середньому виходить від 1000 до 2000 гривень. Ну це якщо на таксі. На бензин, звичайно, більше. Так, тому що, дійсно. Ну, зрозуміло. На бензин, скільки на бензин, точно зараз не скажу, не рахував, але, в принципі, теж, мабуть, не настільки більше, якби я мав якийсь об'єм двигуна 5,0 там, чи більше. Ну так, так. Зрозуміло. Нещодавно в першому часі до нас звертався наш телеглядач і скаржився на те, що у нього зарплата 4200 гривень, він водій швидкої допомоги, і він водій першого класу, інше 3,5 тисячі гривень. Це дуже маленька заробітна плата, але ж все ж таки, я думаю, що, можливо, пан Милованов і правий, що 18 тисяч гривень – неабияка висока зарплата, ну, для такого рівня посадовця. Чи хай він трохи і так йому згодиться, як ви вважаєте? Честно говоря, обсуждать там зарплату Милованова не имею никакого смысла, не имею никакого желания. Тут лучше уже обсудить его компетенцию и достоин ли это человек занимать такой пост, да, судя по его риторике, и хотя бы такую зарплату, да, потому что регалий у него очень много. И даже после того, как про него высловился пан Коломойский, и он сам это сам подтвердил. Да. Ну, дело даже не в этом, дело не в том, что подтвердил. Я, к сожалению, да, наверное, имел неоднократное с ним личное общение. Полагал сначала, что это человек профессиональный, компетентный, потому что там профессор Принстонского университета, у него там куча регалий, он там какой-то экономист. Но человек заблуждается в фундаментальных положениях экономики. Человек не понимает, что такое конкуренция на рынке. Либо специально делает вид, что не понимает. Но судя по тому, как он ведет дискуссию, он просто не может дать себе отчет в том, о чем он говорит. Поэтому говорить о том, что Милованову там мало или много, зарплата 18 тысяч гривен, как по мне, ему это место чересчур большое. Зрозуміло. Скажите, будь ласка, а взагалі, ось зараз, як ви розцінюєте дії уряду із приводу бюджету? Дивіться. Із приводу останніх рішень? Ну, що вам запам'яталося більш за все, скажімо так? Ну, уряд намагається проводити ту політику, яку доручає їм проводити президент. Це треба розуміти. Пам'ятаєте? Ми зараз бачимо, що, знаєте, президент сам по собі, ну, таке, здається, враження. Ну, правильно, це технологія. Я зараз вам це поясню, це зрозуміла технологія. Ну, чому, дивіться. Пригадуєте, була нарада ще влітку, здається, президента, в офісі президента, де зібрався президент, всі міністри. Уряд тільки там буквально приступив до виконання обов'язків. І президент дав доручення. З термінами, з виконавцями, зі строками, все-все-все, кому що зробити з міністрів. Різні доручення, абсолютно. І якщо подивитися, моніторити ситуацію, яка є в Кабінеті міністрів, вони виконуються.
Хтось гірше, хтось краще на рівні міністрів, якщо брати конкретних. Хтось вкладається в строки, хтось не вкладається в строки, хтось чимось іншим займається. Але частково вони цим займаються, вони це виконують. І тут же річ в тому, що вони, уряд завжди буде менш популярний, ніж президент. Тому що ми ж розуміємо прекрасно, десь, не дай Боже, якась аварія, тепла немає. Хто їде рятувати ситуацію? Якийсь міністр чи прем'єр? Нарада, криз? Всі-всі кого лають? Уряд? А президент яка в нього роль? От він виходить, усміхається, красиво каже, буде зниження тарифів. Ну, каже, а прем'єр-міністр якщо... каже, ну треба це якось зробити. І от прем'єр не буде робити, скажуть, винен уряд. Або ще якесь рішення, наприклад, дати кредити 5-7% людям, які там поїхали на заробітки, щоб вони повернулися і тут розвивали бізнес. Рахували, чи будуть ці кредити, чи є вони. Ну, це така вже справа, економічний розрахунок, деталі, я думаю, не входили. Але президент сказав, уряд тепер, Гончарук там, чи тут навіть безвідносно до прізвища. Буде Гончарук, буде там інший прем'єр. В нього зараз завдання дійсно складне. І Гончарук дивиться там з міністрами, каже, ми можемо це. Ну, це не можемо, тут можемо витиснути, тут десь знайти, тут десь зібрати, а тут не можемо. І от починається. Тому в контексті того, як уряд працює на президента, чи виконує він те, що доручає президент, виконує. Чи ухвалюються урядові законопроекти фракції «Слуга народу»? В переважній більшості ухвалюються. Це свідчить про те, що є якась між ними скоординованість. Тобто між фракцією монобільшості фактично і урядом. Чи позитивно це для країни? Ця комунікація – це позитивно, звичайно. Тому що, якщо пригадати, як ухвалювали за часи Гройсмана, наприклад, коли не ухвалювали законопроекти, коли не могли голоси збирати. Тут зараз уряду і президенту дали, ну, фактично, всі повноваження. Да, ухвалюють. Чи когось розчаровують такі рішення? Мабуть, розчаровують, як ми бачимо. Але навіть самого Володимира Зеленського, коли він постійно каже, що він уряд може розпустити. Ну правильно, він же сказав, тобто він це може зробити, ну звичайно. Гарний і поганий поліцейський. Так, абсолютно точно, так як і Богдан. От критикують Богдана, але він для Зеленського важливий, по-перше, через його досвід, який в нього є, взагалі в органах державної влади хоч якийсь. Ну треба визнати, що в оточенні президента немає практично таких людей. Кого йому треба було ставити? Цієї людини є хоч досвід бюрократичної роботи. Там уже його особисті якості спілкування з журналістами зараз не беремо. Це його, ну, це його персональні там якості. Те ж саме і Гончарук. Він виконує поки що ту функцію, він виконує вказівки. От допоки він виконує доручення президента і виконує вказівки, і допоки вони цю економічну політику проводять, доти, я думаю, він буде на посаді. Але, звичайно, вся критика піде на нього. Як і на більшість депутатів «Слуги народу», що дуже часто, звичайно, заслужено. Але навіть не за їхні рішення, а за їхню поведінку чи їхні висловлювання більше. Або за листування на сайті знайомств чи інше. Ну, кому чим зайнятися, да. Хоч хотіли, щоб всі ж ходили на роботу в Верховну Раду. От тепер думайте. Раніше ті, хто там хотів попереписуватись, може, і не приходили, не сиділи в залі, розумієте? А зараз сидять у всіх на виду, от, ну, побачать люди. Ну, то такі депутати, ну, нехай бачать. Зрозуміло. Побачимось за мить. Українці зможуть комунікувати з держорганами через звичайні месенджери. Про запуск відповідного проєкту на своїй сторінці у Фейсбук написав міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. Він зазначив, що це рішення здешевить процес, дозволить краще обслуговувати громадян. Крім того, надасть можливість відстежувати випадки неякісних консультацій. Ну, тобто це держава в смартфоні, про що постійно казали, чи може все ж таки владі треба прислухатися до народу не через месенджери, а то, що про них кажуть взагалі? Ну, тут і то, і другое, в принципі. Ну, я, лично говоря, не вижу нічого плохого в тому, що вони налаживають і такий канал комунікації і зв'язку. Це позитивно. Наприклад, більше людей зможе обратитися к ним і висказати якісь свої пожелання, проблеми, неудовлетворення. Ви вважаєте, що там вот дуже емоційні будуть пожелання? Будуть. З кожною новою реформою будуть. Ми бачимо, як падає рейтинг президента. Скільки нам? 21%? Ну, вже 22%. Упал. Конечно, после запуска рынка земли будут очень усиливаться. Тем не менее, это позволит власти и немножко отграничиться в личном контакте с большим наплывом населения, если таков опять же будет, потому что у нас население, так сказать, у нас эта практика,
я бы не сказал бы, что возведена в какой-то некий абсолют, да, там обращение к власти, массовое обращение, да, у нас вот, например, ну, люди выражаются через протест, чтобы там пойдут все массово писать какие-то заявления, там пытаться достучаться к власти. К сожалению, у нас эти механизмы, они изначально не особо работали, и поэтому люди не особо в это верят. Поэтому запуск такого канала коммуникации, может быть, послужит каким-то плюсом для новой власти и, может быть, послужит некой возможности узнавать проблемы населения, да, и как-то на них реагировать. С точки зрения даже собственного имиджа. Зрозуміло. Давайте послухаємо нашим глядачам. Нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Що про таку ініціативу уряду думають українці, дізнались наші журналісти. Давайте послухаємо, що кажуть люди. У мене трата коштів, бо політики не будуть сидіти в телеграмах, вайберах і відповідати. Я активний користувач Монобанку. Я знаю, що Дубілет його один зі співзасновників. І, в принципі, судячи з того, як оперативно відповідає підтримка Монобанку, я гадаю, що це може спрацювати. Є марна втрата коштів, тому що, ну, навіщо? Якщо людина хоче поспілкуватися, є письмова форма. Можна владці, так буде їх називати, вони будуть дуже зайняті. Кажуть, у нас немає часу на це, ми ще дуже зайняті, ми над цим питанням працюємо. Всього доброго, до побачення. Все може бути в такому от руслі. Це дуже гарна ініціатива, але вона має бути доведена до ідеалу. От, тому що, ну, через месенджери також потрібно фільтрувати, якщо це можна так сказати, і запитання, і звернення. При нашій системі телефонній и вообще интернетовской, это большие затруднения для пользователей. И поэтому эффективности не будет. Пане Олександре, ми почули різні думки людей, пересічних громадян. А як ви вважаєте, чи саме тим зараз займається Кабінет міністрів? Ну, пан Дубілет, він, в принципі, мабуть, тим, хоча там є ще пан Трофімов, здається, якщо я не помиляюсь з прізвищем зараз. Так, так, є такий. Який, можливо, помиляюсь. Ну, я мав на увазі, що є віце-прем'єр-міністр, який відповідає за якраз діджиталізацію, як кажуть, і так далі. Можливо, я перепрошую, якщо помилився з прізвищем, не пам'ятаю. Ну, але не суть. Ви знаєте, звернення громадян, якщо вони правильно скеровані, це ефективно. Я пам'ятаю, ще в 2006-2007 році я починав з того, що працював помічником депутата і фактично от розглядав деякі звернення, ну, приходила пошта, дуже багато людей зверталось. Проблеми абсолютно різні. З усієї України там в когось суд, в когось труби немає, в когось, ну, абсолютно. Комусь, да, відповідали, перенаправляли ці звернення, комусь наповіде супровідними листами. Воно допомагало, багато людей потім дякувало. Потім, коли ми перейшли в електронний формат, це багато що упростило. Ну, подивіться, в Києві, наприклад, система 1551. Коли миттєво, навіть за допомогою, використовуючи смартфон, можна сфотографувати якийсь прорив чи якусь яму. І я перевіряв неодноразово, працює, реагують, звернення реєструють. Цікаво. Урядова гаряча лінія, може хтось не знає, 1545. З будь-якого телефону, або з сайту електронного, хто має електронну, ну, через сайт Кабінету міністрів. Будь ласка, гаряча лінія. Те ж саме, дуже легко, пишете звернення, відправляєте. Можна довести до кожного українця. Так, я, що, да, я зараз от кажу, 1545, 1551 для киян. На сайті Офісу Президента зараз є електронна адреса, там можна теж скеровувати звернення, вони дозволили. На сайті, в принципі, більшості міністерств є форма для електронних звернень. Я це до того, що вже певний прогрес зроблений. Тобто там немає такого нічого, що воно не робиться. Будуть месенджери, я не думаю, що це, як там багато українців переживає, в тому числі в цьому сюжеті, це потягне великі витрати. Тому що я от з паном Дубілетом спілкувався небагато, але ж бачився і спілкувався, і зрозумів, що це не та людина, яка буде просто дивитися, не дивитися на видатки.
Ці будуть рахувати гроші, і якби воно було економічно сильно невигідно, чи сильно би вимагало затрат, цього не вводилось. Крім того, ну давайте визнаємо так, якщо вже є сервери, от елементарно, для тих же електронних звернень, на урядовій лінії, то чому цей сервер не розширити ще для месенджерів? Я не бачу там якихось технологічних великих складнощів, щоб цього не зробити, тому я думаю, що ну, це зручно, нехай буде. Ну, саме інше головне, питання ефективності, як будуть реагувати на кожне звернення. Да, а тут ще є теж проблема. Чому? Тому що дуже часто люди звертаються там ситуації, яку має вирішити міська влада, чи навіть десь районна влада, а вони звертаються до, там, я не знаю, депутата, кабінету міністрів чи президента. Ну, це теж, до речі, там недовіра до своїх обраних, так, міських, мабуть, а все-таки довіра більше до президента, що от він зараз обрали, він нам там всім допоможе. Але дуже часто є питання, які набагато швидше можна вирішити на місцевому рівні, на локальному, не відключаючи там нікого. Це теж я знаю зі власного досвіду, просто потрібно ці інструменти задіювати, от і все. Звертаючись, якщо такі месенджери будуть не тільки десь в центральних органах, а, наприклад, в міських радах, там, в райадміністраціях і так далі, це ж піде тільки на користь. Тому я думаю, що це, ну, це нормальна ініціатива, подивимося, як буде працювати, нехай запускають. Зрозуміло. Ну, знову ж таки скажу, що дійсно саме головне, наскільки влада буде реагувати, і тоді, я думаю, що люди будуть використовувати цю можливість. Побачимось за мить. Телефонний хуліган з Росії подзвонив президенту України. Володимир Зеленський відповів пранкеру і навіть пожартував над ним. Невеликий уривок розмови телефонний бешкетник Олексій Столяров, більш відомий як пранкер Лексус, виклав на своїй сторінці у Фейсбук. Давайте послухаємо, як усе було. Алло. Алло, Кремль на проводі. Ну, наконец-то ты родненький с русского номера позвонил. Да, ластуба ты моя. Так а что вы хотите? Мы хотим, чтобы вы нас пустили в Киев, сняли с нас санкции СБУ. Нам запретили. Ну, у нас, смотрите, хорошо, да. Я тогда проведу вечер. Слава Украине. Как надо отвечать, когда мы говорим «Слава Украине»? Ну, такий жарт собі, і Володимир Зеленський підтримав, підіграв Лексусу. Але ж вчора, наприклад, дійсно в програмі «60 хвилин» з «Росії 1» додзвонилися президенту. І, що цікаво, у мене в гостях були дві поважні людини, і вони сказали, що ні, таке неможливо, щоб додзвонитися президенту України, це небезпека і так далі. Ну, як ви можете прокоментувати таке? Тобто, це не держава взагалі. Ну, люди були дуже обурені. Був пан Йосип Вінський і, наскільки пам'ятаю, не пам'ятаю зараз. Скажіть, будь ласка, ну, це нормально чи ні взагалі дозвонитися президенту України? Ну, давайте порозмовляти. Ми живемо в епоху інтернетизації, да, коли средства комунікації становяться більш доступними. И возможности достучаться, да, либо даже тем же пранкерам, телефонным хулиганам, либо каким-то другим людям через какие-то хакерские, да, способности и программы становится куда более проще и легче, чем это было раньше. Вопрос, конечно, я ж не знаю, куда он звонил ему. Там, на защищенную связь. Если на защищенную, то, конечно, да, там как, почему не отследили, откуда звонят. Но судя там по риторике президента, он же понял, что звонят с России. Может быть, и отследили. Поэтому говорить об этом, ну, почему там президент поднял трубку, отреагировал, ну, это дело его личное. То есть, как это влияет на имидж государства, ну, слава богу, здесь я не вижу, что он стратил. Ну, он комик, да, по первой своей профессии, условно говоря. Он в этом жанре и отреагировал. Поэтому, ну... Ну, до речі, так, дуже влучно. А скажіть, будь ласка, вчора, наприклад, наші гості, їх дуже стурбувало і збентежило те, що Володимир Зеленський, президент України, відповідав саме російською мовою. Зараз ми також саме побачили. Ну, він має на це право? Ну, він же чує, що бачить, що дзвонять з Росії. Ну, відповів російською. Я в цьому випадку проблеми не вбачаю якраз. Тим більше, це ж приватне спілкування, так? Ну, якщо президенту взагалі можна, щодо президента вжити термін «приватне»,
Ну, мабуть, що стосується сім'ї там і так далі, хіба що так. А так все на виду, все зрозуміло. Питання в тому, що, як відомо, і у п'ятого президента, в Петра Порошенка, був особистий телефон. Так? І, в принципі, у нас у всіх, у прем'єр-міністрів, завжди був особистий телефон, так? У віце-прем'єрів, яким вони користувалися. Для різних там, я не знаю, кому вони дзвонили, але вони користувалися ними. І у президента Зеленського є такий телефон. Наскільки це узгоджується з питаннями безпеки, це тема інша, тому що, ну, наприклад, є різні законодавства, в тому числі в Європі, чи, наприклад, в Сполучених Штатах, де ти особливо приватні якісь переговори не проведеш. Тому кожен дзвінок записується, хто дзвонив, коли і як. Навіть на телефон, якщо в тебе телефон якийсь, да, і ми прекрасно це розуміємо. І те ж саме стосується використання електронної пошти і так далі. Ну, приклад Хіларі Клінтон, давайте ну, згадаємо. Або інші дуже випадки. Цікаво. Тобто це регулюється, це насправді регламентується. Тому те, що ваші гості висловлюють певне занепокоєння, їх можна сприйняти, тому що тут питання є. Наскільки особистий телефон, як його використовувати, з ким вести переговори. А що стосується зв'язку державного, ну, я думаю, що туди б уже не так було просто додзвонитися, тому що вже були кейси у нас випадки, згадайте, з Порошенком, йому теж дзвонили ж. Тоді, пам'ятаєте? Йому ж теж пранкери, ну, начебто, дзвонили, якщо я зараз не помиляюсь. Причому, що додзвонилися йому через мобільний, а через державний зв'язок, через комутатор. Через комутатор додзвонитися, хто знає, це треба, щоб в тебе або була в кабінеті виділена лінія окремо, або треба представитися і сказати так, щоб тебе з'єднали. Ну, тобто, там подумали, що це дзвонять за кордону, з апарату одного з президентів інших. Ну, тобто, такі ситуації дійсно виникають. Наскільки мені відомо, я ж кажу, в Україні це питання там не регламентовано чітко законодавством і зобов'язанням про те, що президент не може мати телефон, або якщо він має, то все має бути зафіксовано, записано. Не виключено, що є, що стосується охорони, є закон про державну охорону. І не виключено, що є якісь додаткові інструкції щодо охорони. Ну, але це вже нехай фахівці краще з управління державної охорони, вони розкажуть, як у них це регламентується. Там є у нас Держспецзв'язку, служба захисту зв'язку інформації. Тобто вони можуть пояснити. Але бачимо, є телефон, номер, який знають, довідуються і от телефонують. Тим більше, я думаю, що цей номер у нього давно, він його не міняв, знає його багато людей. Силу його попередньої діяльності, тому... Зрозуміло. Нашим глядачам хочу нагадати, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. І зрозуміло, шановні гості, я хочу, у нас залишилось 10 хвилин. Давайте без емоцій одразу попереджаю. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від нормандського формату? Сьогодні п'ятниця, в понеділок вже буде самі ці довгоочікувані переговори. Скажіть, будь ласка, пане Олександре. Ну, давайте так, касательно... Пять хвилин, хорошо. Давайте, касательно нормандского формата. В принципе, я уже неоднократно говорил, и уже год говорю о том, что вопрос мира уже решен между геополитическими игроками. Это факт. Стратегия видоизменилась. Сюда добавилась новая стратегия развития европейских ведущих мировых экономик, таких как Франция, которых опять-таки уже начали публично заявлять, что нужно создавать единое торговое пространство. Возобновили галлийскую риторику от Лиссабона до Владивостока. Опять-таки, Украина в этой концепции является транзитным государством. То есть, опять возвращаемся, помимо того, что европейцы заинтересованы, больше даже русских, в снятии взаимных санкций, которые страдают, они еще заинтересованы в едином торговом пространстве. Соединенные Штаты Америки, подписав Ялтинские соглашения в Хельсинках, вторые, условно говоря, капитулировали с евразийского континента. Это видно по геостратегическим точкам опоры. Украина одной из таковых является. Это видно по Каспийскому региону. Каспийский договор был подписан год назад. Его 20 лет не могли подписать, потому что Соединенные Штаты Америки препятствовали этому. Это видно по Ближнему Востоку, что американцы покидают и позиции получает именно Российская Федерация. Это видно
по... Это видно по... Это Сирия, Афганистан, Ирак. Ирак, да. Это видно по Персидскому заливу. Недавно буквально одно из ведущих изданий Британии назвало Путина кингмейкером. Аргументировал это тем, что скоро в Персидском заливе без этого человека не будут решаться важнейшие мировые вопросы. То есть влияние на Саудовскую Аравию, приезд Путина туда, подписание контракта, влияние на саудовско-йеменский кризис, конфликт, влияние на отношения и Саудовской Аравии и Ирана, влияние да, на арабские, Объединенные Арабские Эмираты, на Катар, то есть на мировых поставщиков энергоресурсов у России увеличивается. Опять-таки, влияние на африканский континент. Недавно в Сочи был саммит проведен «Россия-Африка», в котором 42 страны подписали договора с Россией о размещении военных баз, о совместной работе корпораций российских. То есть расширение влияния этого государства проистекает по всему миру. Соединенные Штаты Америки вернулись... Ну, действительно, не пометить этого не можно. Да, только слепой этого не видит. Соединенные Штаты Америки сейчас вернулись к концепции, условно говоря, Киссинджера-Никсона, когда-то была, когда пытались разорвать отношения между Китаем и Советским Союзом, только сейчас они ее переформатировали. Они пытаются сделать все, чтобы не допустить слияния России и Китая, потому что это будет такая ядерная смесь, которую они просто не смогут выдержать, даже скатившись к доктрине Монро, то есть, условно говоря, вернувшись к своим берегам. Российская Федерация сейчас усиливает свое влияние в Латинской Америке, условно говоря, на заднем дворе Соединенных Штатов Америки, но не для того, чтобы там как-то давить на том континенте, а для торгов. Чисто для торгов, чтобы иметь возможность торговаться. Ничего особистого, только бизнес. Да, да, здесь действительно бизнес. И думать о том, это я не просто так зрителям рассказал, думать о том, что сейчас у Соединенных Штатов Америки с Российской Федерацией есть действительно конфликт, который происходит на Украине, и кто-то там будет до победы. Ну, декілька разів Дональд Джон Трамп сказал про те, что они сказали, что Украина ему неинтересна, чтобы не портить отношения стратегическим партнером России. Недавно это было просто невозможно услышать. Так більш того, тоді він сказав, що домовлятись з Росією. Ось там близько вас знаходиться Україна. Тут в этих всех словах и в этом всем происходящем мы должны видеть одну единственную цепочку, что мировая политика, да, именно геополитические расклады, они изменились, стратегии изменились. И Соединенные Штаты Америки сейчас с Россией, они в ситуативных союзах находятся. Поэтому из-за Украины никто не будет идти в открытый либо в закрытый конфликт, как это было раньше. Мы сейчас больше бачим конфликт Европа и Америка. Европа и Америка, да, и это из-за мирового кризиса перепроизводства, в котором европейский капитал промышленный конкурирует с американским капиталом, потому что средства производства у них на равных, рынки сжимаются, и они становятся автоматически конкуренциями. В принципе, законы конкуренции еще прописаны марксистами, здесь чистой воды видны. Но даже вопрос не в этом. Вопрос в том, что все стороны, которые будут представлены в нормандском формате, в нормандских переговорах, все как один заинтересованы в урегулировании этого конфликта. Украина в том числе. В принципе, всі представники, багато представників всесвітніх організацій, вони відкрито сказали про те, що за будь-яку ціну потрібен мир в Україні. От, і він буде. Але ж ціна у кожного своя, розумієте? Це хто таке сказав? ООН, до речі, ОБСЄ. Ні, ну так у них ця риторика. Зараз в засобах масової інформації, ви ж зараз дуже просто гуглите. Вони сказали, що ми виступаємо за війну. Ну, зрозуміло, це ж розуміло. Ні, але ж ви розумієте, що за будь-яку ціну. Справа в тому, що, наприклад, мене це турбує. Яка це може бути ціна? Мене не турбує, що ООН скаже. Ми маємо дивитись на те, що скаже зараз ООН в останню чергу. При всій повазі до цієї організації, але, мабуть, це зараз все, що їм залишається, робити заяви отакі. Більше вони впливів не мають. Щодо того, що буде безпосередньо на нормандському форматі. Я думаю, що якогось очікувати прогресу великого не потрібно. Тому що от коли колега каже про геополітичну, він це добре розказав, але є Україна, є президент, і чомусь всім здається, що президент України обов'язково має піти на всі, на будь-які поступки. Але цього не буде, тому що є певні державні інтереси, є національні, і є розуміння в команди президента, куди, як можна піти і як не можна піти. Тому я думаю, що в першу чергу прогрес буде полягати в чому? В тому, що сторони домовляться про перемир'я, припинення вогню,
Можливо, не в усіх населених пунктах, але домовляться. Домовляться про обмін полоненими і домовляться далі, да, і далі вести діалог. Оце, і якщо вдасться президенту вийти на режим перемир'я, припинення вогню, перемир'я, я підкреслю, не миру. Подивимося, як буде. Ну, по всій думі, то тоді, фактично, я думаю, що нас чекає більше реалізація плану «Б». Той, що казав пан Єрмак, і те, що каже пан президент. Ну, вони це називають умовно «стіна». Тобто ми вийдемо на заморожений конфлікт, коли в політичному житті Донбасу не буде, він буде соціально-економічним. Тобто буде торгувати, економічні зв'язки, люди зможуть їздити. Це вже буде інша територія. Ну, ми втратимо територію, людей вона вже буде, втратили. Ні, вона юридично завжди буде українська. Але, розумієте, зараз просто от Крим, виконати всю політичну частину мінських домовленостей, вже є розуміння в команди президента, що, по-перше, вони не можуть забезпечити голосування, раз. По-друге, вони не хочуть. Ну, от не подобається їм. І президенту їй не подобається, наприклад, внесення змін до Конституції про особливий статус. Те, що кажуть, що вони готові... Особливий статус є у Києві, ну, у самому місті. Ні, ну, ми ж з вами дискутували, що це за особливий статус. Це пряма гілка, вертикаль центральної влади. Це навпаки проблема для самоврядування. Я кажу, знаєте, треба шукати компроміс, і вже сьогодні було дослідження, що багато людей згодні на цей компроміс, але щоб залишилися і територія, і люди в Україні. Компроміс не буває односторонній. Оце найважливіше. Ми говоримо, що влада повинна піти. Українська влада сказала, ми готові піти. Ми готові провести і вибори там, і багато інших речей. Але, якщо за умови, що протилежна сторона, Росія і підтримувані нею сили, підуть на протилежні компроміси, в свою чергу. Це нормально? Нормально. Так досягається компроміс. Якщо, з обох боків. А якщо це не з обох боків, то тоді це не компроміс. Тоді це примушування це і виконання під тиском, під силою. Все. Якщо компроміс, це коли ми дуже з вами прикро, домовляємося, ви мені щось тиск, і я вам щось. Ви знаєте, зараз що мене більш так от турбує, що зараз ми, зараз на нас тиснуть більш за все наші західні партнери, наші чому? Західні країни. Чому? Саме Франція і Німеччина. Я не знаю чому, але ж саме вони висловлюються. Вони висловлюються. Про те, що ми повинні постійно імплементувати мінські домовленості. Так, а ми не можемо це робити. А що для вас нового в тому, що вони говорять? Вони ці заяви роблять з 2015 року, відколи мінські домовленості. Я не бачу якусь зміну риторики. Але ж вони розуміють, що ми, наприклад, зараз не можемо цього зробити, як саме про це, ну, як і ви кажете. Ну, президент каже, що ми хочемо, ми от маємо наміри. Але це буде, але ми будемо говорити з Росією. Якщо Росія не готова піти на те, що пропонуємо ми, в тому числі в мінських домовленостях, ну тоді, вибачте, ми не будемо тоді виконувати свою цю частину, крім безпекової. Значить, політичну частину ми не виконуємо, абсолютно справедливо. Тобто ми ж доносимо і пояснюємо свою позицію. Більше того, ця позиція, вона не голослівна. Зеленський же ж розведення військ відбулось. Так, у нас так, вже ну, обмін полоненими. Цей ефір. Я так, що... Саме головне, ви знаєте, мені дуже приємно, що у вас зараз співпали точку зору, що саме головне – це буде мир в Україні. Ніхто не буде вбивати один одного. Але різною ціною. Я дякую нашим гостям. Зі мною у студії були політолог Олександр Лазарєв та політичний експерт Олександр Мусієнко. Це була програма «Прайм Аналітика». Зустрінемо вже в понеділок. Але так само рівно о 18-й. Також нагадую глядачам, що усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua та долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Залишайтесь на КРТ. Попереду багато цікавого. На все добре. З Богом.